В Миколаївській обласній бібліотеці імені Гмирьова сьогодні підбивали підсумки конкурсу «Прихили своє серце до книг» і нагороджували переможців. Конкурс проходив в Гмирьовці в рамках проєкту «Створимо націю читачів» з 29 березня по 12 травня. Наш проект «Створимо нацию читачів», который действует в библиотеке с 21 февраля в рамках программы «Библіомост», направлен не только на привлечение молодежи к чтению книг художественной литературы, но и на творческую реализацию личности, налаживание нестандартного интеллектуального досуга молодежи. Саме з цією метою бібліотека Гмирьова ініціювала проведення конкурсу «Прихили своє серце до книг». Конкурс проходив у двох номінаціях – «Бук-слоган» і «Бук-фотографія». Цель нашего конкурса – языком фотографий оригинальных слоганов продемонстрировать собственное видение такого главного составляющего интеллектуального развития человека, как чтение. 79 учасників представили свої роботи на конкурс, який оцінювала компетентна журі. І за словами членів журі, обрати переможців було непросто. На першому місці стоїть творчество. Творческий потенціал кожного із учасників. Ну, во-первых, удивило те, що дуже багато і взрослих, і дітей відзвалось на цей конкурс. Майбутнє країни за націю, яка читає книги. Тому саме їй і приділяється підвищена увага. І учасники конкурсу це добре порозуміли. Все они творческие, одаренные люди, я так скажу, ну, каждый по-своему. Но столкнулись с проблемой, особенно среди школьников, дети интернета. Я уже отмечал это и на заседании жюри. Очень много, если речь идет о слоганах, то тут очень много таких перепевок, понятно, мы не говорим, тем более это дети, мы говорим, что должно быть что-то свое, и, естественно, отбирали такие работы, что старались отметить работы, которые, ну, естественно, были и на литературном уровне, и творческая задумка, и главная идея – книга. Учасники конкурсу «Прихили своє серце до книг» по-справжньому прихилили свої серця до книг, а переможці були нагороджені дипломами і пам'ятними подарунками.